Ні першого, ані другого не сталося. Ну і зрештою Дудік вже захищається проти Соболя. Це якщо говорити про працездатність цього виконавця, це та не про це зараз мова, тому що небезпечно. Ну все до цього вийшло. Владислав Кулач забиває свій гол. Владислав Кулач, якого називають все ж таки не надто забивним форвардом, зараз розбирається у ситуації без догану. Щоправда, там і слід відзначити роботу Соболя по флангу, його передачу. Ну і, звичайно, скидку від Жаби Ліпарті. Ліпартія у цьому компоненті просто неймовірний, підіграші партнера. Ну і Кулач визначається дебютним в цьому сезоні голом за Зорю у чемпіонаті України. 1-0. 1-0. Зоря повела вперед. І, в принципі, нехай на мене не ображаються вболівальники Волині. Це логічно.